Юні художники з Харкова та області щорічно стають переможцями загальноукраїнських конкурсів, а рівень їх робіт зростає. Цей рік не став виключенням. Що малюють юні митці Харківщини та про що мріють, дізнавалась наша знімальна група у галереї мистецтва Слобожанщини. Там напередодні Дня захисту дітей відкрилась обласна дитяча виставка. Учасниця виставки Оксана Житарьова – села Катеринівка Барвінківського району. Дівчинка кілька разів на тиждень навчається образотворчому мистецтву у спеціалізованій школі і у майбутньому мріє про професію дизайнера. Оксана щодня ходить на місток біля будинку, щоб надихнутися на створення нових пейзажів. На конкурс представила роботу за казкою «Лоскунчик». У нас мальчишки во дворі б'ються. Я смотрела цю сказку і говорю їм всім. Даю совет, щоб вони не билися. Рідні ще одного учасника експозиції Андрія Фищенка з Краснокутська переконані. Захоплення образотворчим мистецтвом у хлопця від дідуся. Його роботи до вподоби юнаку. І у майбутньому Андрій хоче стати художником. Незважаючи на перемоги у конкурсах, юний митець говорить, потрібно удосконалюватись, щоб навчитись гарно малювати портрети. Його конкурсна робота «Чарівне дзеркало» навіяна музикою за мотивами одноіменної казки. Мене надихнула сама назва цієї пісні. І я хотів дуже не малювати цю роботу. Я коли послухав цю музику, вона мені дуже сподобалася, і я намалював саме до цієї музики. Експозиція у галереї мистецтва Слобожанщини – краще з того, що представили юні художники з усіх куточків Харківської області на два конкурси. Один з них був присвячений Шевченківським дням, інші – темі балету. Усього на розгляд журі подали 700 образотворчих і декоративно-прикладних робіт. У підсумку відібрали 80. Виставка традиційно, говорять куратори проєкту. Рік від року рівень робіт юних митців зростає. Цьогоріч 10 робіт лауреатів стали учасниками заключного етапу у Києві. А відтак експонуватимуться у столиці. Каждый год представители Харьковской школы, ребята, очень удачно выступают. Мы уже привыкли, что у нас всегда есть победители. И в этом году двое ребят ездили в министерство и на родину Шевченка, получали призы. Это лауреаты были. Багато робіт юних митців на українську тему. Чимало дітей проілюстрували відомі твори, зокрема казки. Організатори дитячого конкурсу говорять, у найближчі 2-3 роки зосередять увагу на темі Слобожанщини і потужній Харківській школі образотворчого мистецтва. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».